Вести блог в Ютубі Олександру Дарморосу допомагає дружина Олеся та друзі. Раз, два, три. Пан Олександр Дармороз, військовий психолог, прапор Зірваного Сходу України. І хочу розповісти в наступному про Альфреда Адлера. Як побороти образи, як побороти неврози, як добитися успіху. На думку вести власний інтерактивний щоденник в інтернеті Олександра наштовхнула знайома. Вона навідала його в госпіталі, записала інтерв'ю та виклала в мережу. Як справлятися з негараздами, як справлятися після поранення з різними проблемами. Це відео набрало дуже багато переглядів. За 2 місяці на канал практичного психолога, який пройшов війну, підписалося 300 людей, з яких військових десь половина. Олександр каже, ведення блогу для нього велика відповідальність. Я не маю права відступити. Тобто, який це буде приклад, оскільки я тут розказую, що треба зробити так. А, до речі, я трошки відійду. В мене є відео, як з допомогою психології схуднути, а сам набрав 5 кілограм. Тому про те, що ви кажете. Ну, на то є причини. Там я 3 місяці лежав, протезом міг вдягнути. Ну, але то таке. Зараз знову борюся з зайвою вагою, щоб знову ж таки відповідати за свої слова. Крім порад у інеті, психолог Дармороз вирішив надавати практичні поради військовим свого полку під час лікувального та відновлювального масажу. Він навчався на масажиста-реабілітолога, склав іспит та розпочав практику в обладнаному вдома кабінеті. Військові і народ гордий, кожен каже, що справиться сам. І тому до психологів йти не хочуть. А під час масажа ми спілкуємося, людина виказує свої проблеми. Масаж Олександр робить термовакуумним масажером. Чесно кажучи, дуже приємно. Не очікувано, воно так хорошо гріє і трошечки створює такий вакуумний ефект. Ну, класно розслабляє. Масажер коштує 50 тисяч гривень. Його Олександру придбали представники української діаспори з Австралії. До них звернулися волонтери благодійного фонду. Рішення стати масажистом-реабілітологом, розповідає Олександр, виникло після навчань незрячих атовців за програмою Міністерства ветеранів. Військових, які втратили зір після поранень, навчали такі ж незрячі добровольці. Вони розуміли наші потреби. Нас навчали користуватися телефонами, ноутбуками. Після навчань, каже Олександр, він отримав додаткову мотивацію жити і працювати. Це настільки додало снаги і поставило цілі, що зараз, знаєте, набагато веселіше. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.